Сили спеціальних операцій люблять тишу. Пам'ятаєте, тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено. Тому їм і треба допомагати. Виконані більшість замовлень, шини. От скільки попросили, стільки і тої конфігурації шин зараз отримують. Попросили пральні комплекси, стільки видали, стільки запросили. Попросили командно-штабні модулі, сразу же видали. А щоб ще в рекрутінгі було гарно їздити, ще й понаходили обслужені, поремонтовані автобуси. Дякуючи благодійній організації Петра Порошенка, ми отримуємо КШМ. Даний комплекс потрібен для спостереження і приймання локальних даних, аналізування тих даних і стратегічно приймати рішення для командира військової частини. Сьогодні нам передають квадроцикли, 3 автобуса. Передають командний пункт. Хочу наголосити, що ці комплекси ми не купуємо. Всі ці комплекси – бані, парми, шиномонтаж, командно-штабні – оця команда виготовляє. Виготовляє як для себе. Якщо ми будемо разом, пліч-опліч, то ми в будь-якому випадку здобуємо ту перемогу. Таку саму бажану, яку всі зараз очікують.